Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроєкт. Дорога на схід. У програмі «Курс молодого бійця. Як ботани стають солдатами?» Інтерв'ю бравого вояки Кості. Я вже, чесно кажучи, змирився. Зараз не початок лютого, зараз кінець березня. І того Кості Єлішевича, який 5 числа поїхав до Дівичок, більше немає, вже ніколи не буде. Ну, а нова людина, яка з'явилася на його місці, в принципі, вже готова, ну, якщо не до будь-яких, то до дуже серйозних випробувань. Вони воюють не за гроші. Втім, держава заборгувала атошникам виплати. На даний період, уже 10-й місяць, ми не отримуємо зарплату в двійному обсязі, тобто атошні. Не матеріальних компенсацій, нічого. І наостанок представляємо нову рубрику «Лист на фронт». Листуємося солдатами. Доброго вечора. Триває виборчий марафон на Сумській ОДТРК. І в цій частині ми будемо говорити про перебіг кампанії в одномандатних округах. Журналіста в ньому не вбили, навіть важкі військові будні. Знайомтесь, Костянтин Єлішевич, сумчан, журналіст. А зараз ще солдат української армії. 2 місяці тому Костю мобілізували, і він поклав ручку у шухлядку і до рук узяв автомата. Утім, все одно пише, що правда тепер вже звідти, з армії. І пише про те, як ботани стають солдатами. Підйом! Майор уперше тисне руку. Радий, що здихався. Попри всі аргументи, батьківщина уперто вважає мене бійцем. Причому, що смішно, далеко не найгіршим. Вже через 2 місяці служби солдат Єлішевич заробив свою першу офіційну відпустку. І тепер про будні мобілізованого до армії не армійця слухаємо з перших вуст. Все-таки вже з моїм віком, досвідом, характером і складом мислення, ну, людина я, як казав капітан Врунгель, ми не зовсім гавайці, скоріше, навіть зовсім не гавайці. Тому, звісно, дуже важко, але діватися нікуди, вже потрапив, служи. Я не лише там не служив, не маю спеціальності, ну, а взагалі, скажімо так, і по своєму психологічному типажу, по всьому своєму життєвому шляху, людина суто цивільна. Ну, от взагалі, навіть якось не прямо з армією жодним чином не перетинався. Чистий гуманітарій, ботанік, як то кажуть. І дійсно, коли тебе одразу кидають в реальні армійські умови, як то кажуть, ну, як ото вчать плавати без рятівного кола. Кинули, пливи або потонеш. Третього варіанту не існує. То, звісно, це дуже складно. Складно, але терпіти можна. Тим більше, якщо маєш стійку патріотичну позицію. Армія змінює людину. Причому не завжди у гірший бік, констатує солдат Костя. Навіть такий боєць, як я, уже тепер, після цих 1,5 місяців, зовсім по-іншому дивиться на певні речі. Інакше сприймає ситуацію. Уже от відчуваєш себе військовим не тому, що ти в армії, не тому, що на тобі форма. Дивишся іншими очима, якось от коли повертаєшся, навіть от на ці пару днів у відпустку, побачити рідних, поспілкуватися з друзями, з колегами, якось ти як нібито потрапив в інший світ, в якому вже трохи розучився жити. І ти от нібито в ньому, але в той же час знаходишся трохи збоку. І коли от спостерігаєш, от чим займаються люди, які проблеми їх хвилюють, на що вони витрачають свій час, якось от просто не можеш зрозуміти, як вони можуть так нераціонально, так безглуздо ним розпоряджатися. Ну, поки не потрапиш туди, цього не зрозумієш, але як мені сказав мій земляк, він уперто хоче зробити з мене солдата і вірить, що йому це вдасться, що армія – це школа життя. Так, це правда. Не впевнений, що це хороший досвід, що це той досвід, який будеш згадувати з теплою, веселою посмішкою, радістю, але він реально корисний. І от на даний момент, так, довелося пройти через дуже багато складностей, критичних періодів, дуже тяжких, навіть на межі, можна сказати. Але поки що дурнішим я в армії не став. І слабшим теж. Спочатку мобілізований проходить курс молодого бійця, каже солдат, у навчальному центрі. Триває він приблизно місяць. Далі бойова частина, і тут усе по-іншому, по-чоловічому, по-серйозному.
це вже польові умови, це вже бойове злагодження підрозділів перед відправкою в АТО, це вже постійні і серйозні бойові навчання з технікою, зі зброєю. Тобто це вже, скажімо так, підготовка максимально наближена до реальних умов. Хлопців навчають не лише тримати автомати в руках. Тут із абсолютно різних людей за віком і статусом ліплять єдину одну команду. В ідеалі, коли відправляють на схід, то ти вже повинен знати кожного хлопця своєї батареї. Він повинен для тебе бути надійним другом, товаришем, щоб знати, що він прикриє твою спину в реально небезпечній бойовій ситуації. За 2 місяці він дуже змінився. Журналіст Єлішевич стає хорошим солдатом, хоча сам так і не вважає. Служити йти треба, каже Костя, якщо тебе покликала держава. Це обов'язок кожного чоловіка, і він свій обов'язок виконує. Я вже, чесно кажучи, змирився. Зараз не початок лютого, зараз кінець березня, і того Кості Єлішевича, який 5-го числа поїхав до Дівичок, більше немає, вже ніколи не буде. Ну, а нова людина, яка з'явилася на його місці, в принципі, вже готова, ну, якщо не до будь-яких, то до дуже серйозних випробувань. А ці солдати на Сході воюють вже майже рік. Знайомтесь, бійці 7-го батальйону територіальної оборони з Хмельницька. Хлопці кажуть, понад 10 місяців перебувають у зоні проведення АТО. Утім, належних їм державних виплат, так званих АТОшних, не отримують ані копійки. Це Руслан Філоненко, йому 32. На війну хлопець пішов добровольцем. Каже, у військкоматі обіцяли, місце дислокації оборонців буде на блокпостах у Хмельницькому. Мені сказали, що я йду в нашому міському воєнкоматі, що я йду охороняти Хмельницьку область, ну, об'єкти якісь тут. Обіцянкам воєнкомів повірив і друг Руслана. Каже, добровільно погодився служити у Нацгвардії, утім, чомусь опинився у 7-му територіальному. Звернувся зараз у військкомат, як добровольцем, сказали, набираємо у Нацгвардію, чуть обманули. Сказали, запишемо у вас 7-й батальйон ТРО, тому що вже Нацгвардія набрана. Зрештою, опинившись у 7-му батальйоні не у Хмельницькому, а на передовій, обидва чоловіки служби не кинули. Разом із ідейним побратимом Сергієм переконують, вірою і правдою служили народу України, а от Україна їм заборгувала. На даний період, уже 10-й місяць, ми не отримуємо зарплату в іному обсязі, тобто АТОшні. Не матеріальних компенсацій, нічого. У військкоматі конфуз пояснюють так. На отримання так званих АТОшних хлопці права не мають. Адже переконати держави розкошелитися можуть лише документи. 2 довідки – прибув та вибув, отримані у відповідному секторі АТО з мокрою печаткою СБУ. Лише вони є підставою для нарахування додаткової плати. Вся зона АТО розбита на певні сектори. Є сектор А, є сектор С, є сектор М. Якщо батальйон знаходиться, ну, наприклад, в секторі А, то от такі 2 виписки, вони повинні мати із строєвої частини сектора А. Ці 2 виписки є основою для виплати грошового забезпечення в двійному розмірі. Таких паперів у бійців 7-го територіального немає. Більше того, якщо вірити словам обласного воєнкома, військова частина місця дислокації 7-го батальйону до зони АТО не належить. У зоні лише 2 блокпости, які охороняють оборонівці. Та й ті у бойових діях участі жодної не брали. 7-й батальйон територіальної оборони не приймав участь в проведенні бойових операцій. Він спочатку був підпорядкований прикордонній службі і виконував завдання на блокпостах. Потім він був підпорядкувався 19-й ракетній бригаді. Саме її керівництво, за словами воєнкома, і мало потурбуватися про підопічних здійснити усі відповідні виплати. Утім, робитиме це виключно тоді, коли будуть необхідні документи. Ніяка виплата не може бути без документів. В обов'язковому порядку має бути на любу виплату наказ, а на цю в обов'язковому порядку.
Довести, що ти воював, іноді і дійсно доволі складно. І почасти ті, хто повернувся зі Сходу, стикаються з величезною купою проблем. Приміром, на Сумщині посвідчення учасника бойових дій із АТО привіз лише кожен 10-й військовий. Тих же, хто не отримав документ, кличуть до військкомату оформлювати папери. Ми вкотре нагадуємо, у Сумах працює Центр соціально-правової допомоги. Наразі це єдина установа в області, де бійці зони АТО та їх рідні мають можливість безкоштовно отримати юридичну допомогу. Саме сюди слід приходити, якщо у вас виникають проблеми, у тому числі із документами. На вас чекають. Графік роботи центру такий: вівторок з 10 години до 12, четвер з 16 до 18 години. Можете також дзвонити, адреса центру та телефони на екрані. Взагалі на цю тему важко говорити, адже моя сім'я зараз перебуває у гарячих точках. Наша школа переймається цією проблемою не менше мене, і тому наші діти вирішили писати їм листи, малювати малюнки, в'язати шкарпетки, тому що їм зараз потрібна наша підтримка. І ми хочемо показати, що вони нам не байдужі, адже це наші чоловіки, які нас захищають. Захищають наш мир, нашу батьківщину, ну і взагалі наші сім'ї. Дорогі солдати, я прагну, щоб ви повернулися живими, всі. І наша школа переймається вами. Ви нам потрібні, ви наші герої. Я думаю, що це дуже важка праця і морально, і фізично, тому що я це розумію дуже добре. Мій батько також там був, ми з мамою сиділи, переживали. Кожен вечір ми телефонували і не завжди доводилося також телефонувати, тому що ситуація була різна. Ми дуже були засмучені, тому що це був мій батько, і я навіть досі не можу відійти від того, що він там був. Солдати, ми віримо в вас. Україна вас чекає живими додому. Повертайтесь, ваші рідні також вас чекають. Будьте здорові, без ніяких там поранень. Ми вас дуже любимо. Слава Україні! Усе спокійно. Прикордонники запевняють, обстановка на державному кордоні області з сусідом-агресором залишається контрольованою. Для утримання ситуації військові і надалі працюють в посиленому режимі. Втім, не все безхмарно. Попри те, що спроб незаконного перетину військової техніки чи озброєними групами з початку року зафіксовано не було, близько 150 осіб намагалися все ж таки перейти рубіж за фальшивими документами або взагалі без них, за що отримали штрафи. Окрім цих фактів, поінформували і про реалізацію проєкту «Європейський вал», або, як його охрестили у народі, «Стіна», освоїли 2 мільйони гривень. Здовж кордону нами було встановлено, облаштовано майже 46 кілометрів противотанкових ровів, встановлено більше 8 кілометрів інженерних загороджень з колючого дроту, значить, за рахунок бюджетних коштів. Крім зведених захисних споруд, доступ до української території перекриває сама природа – річки, болота і лісові хащі. Сумарно – близько 100 кілометрів. І про мобілізацію. 1 квітня закінчується другий етап четвертої хвилі мобілізації. Військові кажуть, все йде за планом, адже призовники стали більш свідомими. На підтвердження наводять статистику. Цього разу на ухильників відкрили всього 2 кримінальні впровадження, тоді як на першому етапі таких було аж 12. Планове завдання виконується. На сьогоднішній день майже 80% особового складу поставлено до Збройних сил України та інших військових формувань. Також з початком другого етапу четвертої хвилі мобілізації почалося звільнення або демобілізація військовозобов'язаних, які були призвані рік назад. Це в основному військовослужбовці 27-го реактивного полку. На сьогоднішній день звільнено 485 осіб. І наостанок статистика. Останні дані на 4 квітня. Сумщина поховала 58 своїх солдатів. 26 березня Суми провели в останню путь бійця 27-го артполку. Молодший сержант Олексій Калюжний потрапив у зону АТО рік тому у списку перших мобілізованих. Як найскоріше хотів повернутися додому, адже восени планував одружитись. Загинув 3 вересня 2014 року біля селища Перемога Новоайдарського району Луганської області. Потрапив під смерч.
Нагадаємо, інших шістьох товаришів по службі Олексія передали землі ще 9 вересня 2014 року. Всі вони загинули разом в один день. На сьогоднішній день тіла трьох бійців 9-ї батареї 27-го артполку і досі не ідентифіковані.